Привіт, друзі! Сьогодні я вам коротко розповім про зміни відносно зарплати на території Польщі. Тому далі дивимось у відео. Ну що ж, друзі, 15 вересня Рада міністрів Польщі прийняла і підписала законопроект про підняття мінімальної зарплати в Польщі від. 1 січня 2021 року. Як ми пам'ятаємо, що в цьому році мінімальна зарплата становить 2600 злотих брутто на умові опраці, в 2021-му вона буде становити 2800 злотих брутто, тобто піднесеться на 200 злотих, що напевно є дуже приємно. Також щодо умови злицення. як ми пам'ятаємо, що в цьому році вона становить мінімальна ставка на годину 17 злотих брутто. В 2021 році ставка на годину буде становити 18 злотих 30 грош брутто на годину. Друзі, також прошу написати вашу думку відносно того, чи добрим буде для вас це підняття мінімальної ставки або ж мінімальної зарплати, і чи вплине на ваші заробітки, якщо ви приїжджаєте на довгий термін, або ж проживаєте постійно на території Польщі. Я буду дуже вдячний за ваші коментарі. Також, друзі. На цю новину дуже неприємно зреагували працедавці. Як ви розумієте, що в наш час коронавірус він існує, не існує, невідомо, але він дуже суттєво вплинув на економіку, і дуже багато фірм просто втратили оборот або ж взагалі позакривалися. І вони цим законопроектом не дуже задоволені. Я думаю, що ви розумієте, чому. Як ви пам'ятаєте, що в Польщі давали дофінансування багатьом компаніям, але не всі його отримали. Ну і Рада міністрів цим. Відбивається від працедавців, тим, що вони давали дофінансування, що ви повинні були заробляти щось, що ви тільки заробляєте, а працівники нічого не заробляють. Ну і ось цими відповідями вони відповідали до працедавців і не поступилися. І мінімальна зарплата таки зросте, так як вони вже підписали цей законопроект. Також, друзі, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році, 10 вересня, був прийнятий законопроект. Про підняття мінімальної ставки. І тоді уряд е, говорив, що в цьому році вони піднімлять зарплату до 3 тисяч злотих брутто, що не сталося. Але вони спиралися напевно на коронавірус. Тому сподіваємося, що в майбутньому зарплата буде підростати значніше. Ну але... Як це буде, ми будемо тільки очікувати і дивитися, адже зі зростанням зарплати, ціни, як завжди, йдуть вгору. Можливо, ми цього не помічаємо, а можливо, і помічаємо, і далі агітуємо до влади, що ціни йдуть вгору, а зарплата стоїть на місці або ж вона дуже мала. Я гадаю, що для тих, хто живе в Польщі, ці зміни суттєво не вплинуть на їхній життєвий побут, адже працедавці не дурні і вони не будуть офіційно. Платити такі гроші, вони будуть якось придумувати на чорно і так далі, писати вам в умовах не всю кількість годин, ну ви, в принципі, і самі все знаєте, що не кожен роботодавець вас влаштовує майже повністю офіційно. Ну і також не забувайте писати, друзі, свої історії відносно вашого перебування на території Польщі, або ж якщо ви перетинали кордон, або ж якщо ви відбували самоізоляцію. Як. До вас відноситься ваш роботодавець та інші моменти, про які ви тільки можете написати. Також не забувайте задавати свої питання та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити найголовніші новини, які я вам тільки зможу розповісти. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.